Злодія, який грабував магазини, затримали у Кременецькому районі. За тиждень зловмисник обчистив там 3 крамниці. Подробиці у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в області. Повідомлення про спрацювання охоронної сигналізації в магазині райцентру «Кременець» надійшло на пульт централізованого спостереження близько 5-ї години ранку. На місце події за лічені хвилини прибув наряд групи затримання бійців ДСО. Взявши допоміжний наряд з райвідділу, прибув в 4:33 на об'єкт, обстежуючи об'єкт, побачив, що розбите вікно вхідних дверей. Дочекавшись продавщицю, яка відкрила пізніше магазин. З працівником охорони, він вперед, я за ним. Ми зайшли всередину, подивитися на місці. Ну, в цей момент працівник охорони виявив злодія. Старший сержант Андрій Моронжук брав безпосередню участь у затриманні крадія. Миттєво зреагувавши, він кинувся за зловмисником. Працівник Державної служби охорони не розгубився в даній ситуації і, попередивши зловмисника про застосування, про використання вогнепальної зброї, запропонував йому зупинитися. Однак на дані слова працівника міліції зловмисник не відреагував і працівник використав вогнепальну зброю, а саме здійснив 8 пострілів в повітря. Це змусило зловмисника зупинитися, і після чого він був затриманий працівником Державної служби охорони. Крадієм виявився 27-річний житель Львівської області. На його рахунку вже кілька судимостей за майнові злочини. Востаннє звільнився з місць позбавлення волі наприкінці минулого року. Зі слів підозрюваного, у Кременець він приїхав до друга, з яким потоваришував у в'язниці. Вирішив не гаяти часу даремно, влаштував собі нічні шопінги крамницями. На даний час правоохоронці довели причетність львів'янина до скоєння ще 2 магазинних крадіжок у селі Хотівка та в Кременці. Майже в усіх випадках шляхами проникнення до торгових закладів злодія ставали квартирки розміром 20 на 20 сантиметрів, 20 на 30. Найчастіше викрадав цигарки та спиртні напої. Пощастило розжитися і готівкою. З каси одного магазину поцупив понад 500 гривень, з іншого – 1000. Фінальною для львів'янина стала вилазка до продуктового магазину на околиці Кременця. Молодик не сподівався, що торговий заклад може знаходитися під охороною ДСО. Майже 17 тисяч гривень втратив би підприємець, якби злодію вдалося завершити злочин. Завдячуючи тому, що була встановлена сигналізація, і завдячуючи працівникам ВДСО, було фактично забезпечено те, що даного злодія було піймато на цей момент. На даний час львів'янина затримали згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Його дії кваліфікують за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка поєднана з проникненням у приміщення, яка передбачає позбавлення волі від 3 до 6 років.